Капітан Ігор Багнюк із позивним «Рицар» прагнув стати військовим. Після навчання в 2013 році за розподілом став командиром взводу 79-ї десантно-штурмової бригади. В квітні 2014 року підрозділ тоді ще старшого лейтенанта Багнюка стояв під Кримом, а звідти відправився вже до зони проведення антитерористичної операції. Команду дали та й поїхали. Ми стояли під Кримом і по сигналу все зібрались і дружно всією бригадою зайшли в зону АТО. Взвод виконував бойові задачі в Краматорську. Звідти наприкінці вересня підрозділ направили до ДАПу. Перша ротація Ігора до Литовища відбулась після того, як ворожі танки знищили два українських БТРа. Тоді загинуло 8 хлопців з 79-ї бригади. Коли ми перший раз зайшли в аеропорт, прийшли міняти людей, то дійсно дуже благодарили, що не побоялися, що прийшли все-таки поміняти, тому що вже хто-то був на грані. Хотіли, та й після случая з першою нашою групою, які зайшли, то 8 чоловік згоріло, 7 чоловік ранених. Треба було якось воздати по заслугам. Ігор каже, лячно було, але страх допомагав оцінювати обстановку, адже він як командир відповідав за своїх людей. Переживали за людей, тому що там треба було виносити ранених, супроводжати їх, а це все, треба було зі старого терміналу на новий їх супроводжати. І це все прострелювалось, тобто переживали і боялися за людей, щоб вернутися, не вернутися, щоб по путі не обстріляли. Про те, що Ігор захищає країну на Сході, рідні знали. Але що знаходиться там, де на той момент було найгарячіше, дізнались вже після його повернення. Десантник каже, не хотів хвилювати ще більше. Пили чай вдома, все, та й сказав, що був. А й дід спросив, кажеться, коли був штурм, каже, ну да, що я признався, та й діда аж чашка з руки випала. Кіборг розповідає, аеропорт став переламним моментом. Психологічно реабілітуватись було важко. Легше стало лише з часом. Боротьба за Литовище забрала в Ігора побратимів і кращого друга. Людей потеряв. Друга потеряв. Лучшого. Такий він якийсь, не знаю, може, переломний в житті момент був. Потім було тяжело після цього. В грудні 2014 року Ігор Багнюк нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Нині він заступник командира батальйону з повітряно-десантної підготовки 79-ї десантно-штурмової бригади. Чоловік переконаний, перемога буде за Україною. Це повинно закінчитися нашою перемогою. Не зря ж це все було зроблено і скільки було зроблено. Та й ми сюди їх не приглашали нікого. Бої за Литовище тривали 242 дні. Ця цифра увійшла в історію боротьби за свою незалежність. Донецький аеропорт став точкою болю, гідності та відваги для всієї України. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.